Новини в ефірі першого ділового у студії Олександр Кулібаба. Вітаю вас. 89 експосадовцям анулювали дипломатичні паспорти. Щоправда, через півтора року після зміни влади, заявили у Міністерстві закордонних справ. Дипломатичних привілеїв позбавили колишнього прем'єр-міністра Миколу Азарова й екс-регіоналів Олександра Єфремова, Бориса Колесникова та Ганну Герман. Доплата за розкіш по 25 тисяч гривень на рік із люксових автівок хочуть брати у Міністерстві фінансів. Такі положення мають внести до податкової реформи. Поки розробляють список автомобілів, повідомила заступник міністра фінансів України Олена Макеєва. До переліку увійде близько 15-17 марок. Нагадаємо, раніше відомство закріпило найвищий податок на авто у розмірі 25 тисяч гривень на всі автомобілі з об'ємом двигуна понад 3 літри і не старше 5 років. В планах уряду знизити ставку податку для таких автівок до 1000 гривень на рік. Україна втратила 50 мільярдів гривень на російській націоналізації кримських підприємств, підрахували в Генеральній прокуратурі. Збитки не остаточні, втрати ще оцінюють Міністерство енергетики, інфраструктури й агрополітики. Загалом, після анексії півострова Київ втратив контроль над чотирма компаніями і 18 родовищами. За фактом націоналізації порушили понад 20 кримінальних проваджень. Україна відключиться від системи розшуку злочинців країн СНД. Вихід запланований на 24 серпня. Далі наші правоохоронці користуватимуться базами даних Інтерполу. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За словами глави уряду, приєднання до системи Інтерполу – одна з основних умов співробітництва України з європейськими партнерами та лібералізації візового режиму. З 9 служб на державному кордоні залишиться тільки 2, про що також повідомив Арсеній Яценюк. Після скорочення на пропускних пунктах працюватимуть лише прикордонна та фіскальна служба. Урядовці певні, так пришвидшать перетин кордону та зменшать рівень корупції. Дев'ятнадцять спалахів захворювання африканською чумою свиней зафіксували в Україні з початку року, повідомили у Державній фітосанітарній службі. Через що фермери втратили чималі гроші, наразі влада не в змозі допомогти бізнесу. Радять самотужки дбати про чистоту підприємств. Через що по країні котиться африканська недуга та як із нею боротися, дізнавались наші журналісти. 200 мільйонів гривень збитків зазнали фермери через африканську чуму свиней. Стільки втратив лише один агрокомбінат на Київщині. Підприємство утримувало 62 тисячі голів свиней і постачало продукцію по Україні. Через хворобу знищили усе поголів'я. Подібні випадки не поодинокі. За цей рік вже зафіксовано 19 спалахів. Найбільше у Чернігівській області – 10 випадків. Влада нарікає на власників. Мовляв, ті невідповідально ставляться до роботи підприємств. Яку треба листівку ще написати, щоб я зрозумів, що закритий режим означає, як ми, ви ж їздите в Данію, ви їздите в Європу, зайдіть на підприємство, яке вирощує свиней. Там душ, там догола передінуть, роззінуть на вході-виході, а можливо навіть і не запустять туди. Оце я розумію закритий режим. Натомість підприємці запевняють, на комбінатах проводять дезінфекцію транспорту, працівників одягають у спецодяг. І це від вірусу не рятує, адже частіше за все носії свійські тварини. Це все можна організувати на території об'єкта ферми. Але якщо говорити про приватний сектор, про населення, про людей, про їхні хобі, де вони живуть, з ким вони спілкуються, що вони вдома вирощують, то як на цьому рівні буде організовуватись боротьба з африканською чумою свиней? Яким чином буде забезпечуватись її нерозповсюдження? Аби подолати недугу, науковці пропонують створити єдиний центр, який боротиметься з хворобою. У всіх країнах створювалися національні центри, є дослідні центри, ці центри, які мали право працювати зі збудником, вони були також і референт-центри, вони мали певний рівень обладнання, певний рівень акредитації для того, щоб працювати зі збудником і робити якісь висновки.
З 2012 року у Росії зафіксували понад 760 спалахів африканської чуми свиней. У Латвії – близько 480. У Литві, Естонії і Польщі – близько 100. В Україні за цей період виявили 36 випадків хвороби. Під Чорнобилем знову битва з вогнем. Рятувальники гасять пожежу щонайменше у 7 колишніх селах зони відчуження, повідомляють у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Нагадаємо, ще позавчора ДСНСники заявляли, полум'я загасили. Ще один крок до кредиту. Умови отримання півмільярдної позики від Світового банку схвалив Кабінет міністрів. Далі рішення про надання коштів 25 серпня ухвалюватимуть у самій фінустанові. Це другий транш Світового банку у рамках програмної позики на розвиток фінансового сектору. 750 мільйонів доларів Україна вже отримала в травні минулого року. Новий кредит відкриє для України ще й позику у 300 мільйонів доларів від уряду Японії. 732 мільйони доларів отримала Україна від Світового банку на розвиток житлово-комунального господарства, повідомляють у Мінрегіонбуді. Гроші підуть на реалізацію програми «Розвиток міської інфраструктури», яка включає у себе декілька підпроєктів. Зокрема, налагодження водопостачання та розвиток енергоефективності у 9 містах. Триватиме програма 6 років. 385 мільйонів доларів планує зекономити Кабінет міністрів, знизивши температуру батарей у опалювальний сезон на 2 градуси. В уряді стверджують, так заощадять у сховищах мільярд кубометрів газу. Чи доцільно економити на теплі, дізнавались наші журналісти. Кабінет міністрів пропонує економити на теплі. Вже цього опалювального сезону батареї в квартирах українців будуть гріти приміщення до 16 градусів у порівнянні з минулорічними 18-ма. З зміненням тарифної політики правительством не були предложені дійсно діючі механізми, інструменти і програми, які б дозволили ще в початку року максимально уменьшить потребление энергоресурсов, в первую очередь в жилищной сфере. В уряді пропонують оформлювати субсидії та утеплювати житла. Однак так не вдасться модернізувати термосистеми, нарікають експерти. Система житлових субсидій, вона веде і комунальне господарство людей в глухий кут. Ну, питається, навіщо мені встановлювати там стеклопакети, батареї, вентилі, там двері утеплювати. Якщо я просто елементарно піду, напишу заяву про субсидію, отримую субсидію. І чхати я хотів на те енергозбереження. Мені уряд компенсує, я бідний. До того ж, навіть якщо українці самостійно почнуть утеплювати квартири, платити за тепло менше не будуть. Можна було б встановити усім лічильники, однак, оскільки не держава контролює їх якість та роботу, виникає питання, на чию користь вони працюватимуть. У меня есть некоторые сомнения, что при системе, когда поставщик услуг является и контролирующим де-факто органом, который скажем, может определять, сколько вы этих самых услуг потребили, ну, информация будет достоверной. Економісти наголошують, тарифи на опалення економічно не обґрунтовані. Аби їх зменшити, варто модернізувати виробничі потужності, а не оселі українців. Підвищений рівень бойової готовності оголосили Збройні сили Південної Кореї. Екстрених заходів Сеул ужив на тлі загрози збройного конфлікту з північним сусідом. Напередодні Пхеньян відкрив вогонь по південно-корейському кордону, де гучномовці перехоплюють пропагандистські повідомлення. А опісля висунув ультиматум. Південна Корея має припинити пропаганду проти КНДРу у найближчі 48 годин. Якщо вимоги не будуть виконані, Пхеньян готовий воювати. На відповідь південно-корейська армія випустила декілька десятків артилерійських снарядів. З прикордонних територій уже евакуювали мирне населення. Щонайменше 30 людей постраждали від теракту в Каїрі. Автомобіль, нашпигований вибухівкою, злетів у повітря вночі поблизу комісаріату Національної поліції. За словами очевидців, вибух було чути у декількох районах столиці. Медики застерігають можливі жертви, адже деякі потерпілі у критичному стані. Нині на місці інциденту працює поліція. Відповідальність за теракт на себе не взяла жодна з терористичних організацій.
Територія Росії опинилася під ударами граду. Крижини розміром з куряче яйце зруйнували сотні осель та присадибних ділянок на півдні Федерації. Серйозно постраждали сільськогосподарські угіддя, розбито багато автомобілів. До медиків звернулися щонайменше 20 жителів Ставропольського краю. У постраждалих від негоди забої та травми голови. В одного пацієнта діагностували перелом. Нині без електрики лишаються сотні населених пунктів, у 14 проблеми з газопостачанням. На цьому в мене все. Більше інформації для вас та вашого бізнесу є на нашому сайті fbc.net.ua. Лишайтеся з першим діловим та будьте першими.